Понад 40 тисяч закарпатців мають діагноз «цукровий діабет» першого та другого типу. З них більше ніж 6,5 тисяч – інсулінозалежні. Про це повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. За його словами, поширення цього захворювання має глобальний характер і забирає близько 1,5 мільйона життів щороку. Цитую. «Важливо розуміти, що своєчасне діагностування та контроль діабету дозволяють запобігти розвитку тяжких ускладнень. Люди з групи ризику або з встановленим діагнозом можуть отримати допомогу за програмою медичних гарантій. Лікарі первинної ланки, зважаючи на стан здоров'я пацієнта, фактори ризику та можливу спадковість, можуть виписати пацієнту електронне направлення на проведення або на консультацію до лікарів-спеціалістів, наприклад, ендокринолога», – прокоментував Мирослав Білецький. З жовтня 2021 року інсуліни ввійшли до програми реімбурсації ліків. Із 72 препаратів інсулінів 45 повністю безоплатні. Ці препарати відпускають майже 11 тисяч аптек по всій країні. Як зауважив перший заступник голови ОВА, з початку року Закарпатті з цукровим діабетом реалізували понад 150 тисяч рецептів.